Мої вітання на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас в студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Громадянська мережа «Опора» проаналізувала роботу народних депутатів-мажоритарників. Результати моніторингу діяльності нардепів від Хмельниччини будуть оприлюднені завтра. А ми маємо нагоду поговорити про це вже сьогодні. Про те, як змінилась активність нардепів від Хмельниччини за рік до виборів, будемо спілкуватися і говорити про це сьогодні з Оксаною Банковою, громадською консультанткою громадянської мережі «Опори» у Хмельницькій області. Доброго дня, пані Оксано. Пані Оксано, скажіть, от в нашій області є 7 мажоритарників. Це депутати, що представляють громаду, округ у Верховній Раді. Ви проаналізували їх роботу. Чи про всіх можна сказати, що вони відстоювали інтереси громади от у своїй роботі? Ну, ми «Опора», взагалі ми не намагаємося робити якихось висновків, говорити про те, що депутат там хороший, поганий. Ми просто показуємо цифрами, показуємо своїм дослідженням, наскільки сумлінно виконують депутати оті обов'язки, прописані у законі України про статус народного депутата. Тобто, чи займають, чи роблять вони те, що би мали вони робити. І у такий спосіб ми показуємо виборцям, як працює їхній депутат, і вже сподіваємося, що за допомогою от нашого дослідження, тих даних, які ми пропонуємо виборцям, виборці вже самі будуть робити висновки, наскільки депутат представляє ті інтереси, які вони йому делегували представляти у Верховній Раді, чи ні. Пані Оксано, то давайте більш детально поговоримо все ж таки про результати, що виявили ваші моніторинги. А наші режисери підготують інфографіку, аби легше інформація сприймалася, і всі ми її проаналізували. Ну, продовж кількох років вже ми проводимо у Хмельницькій області, не тільки в Хмельницькій, всій Україні, там в певних областях, проводимо дослідження роботи депутатів-мажоритарників. Ми у 16-му році ми аналізували роботу 4 наших депутатів-мажоритарників, у 17-му роботу депутатів-мажоритарників сімох уже за Хмельницької області. Так само за 5 місяців от цього разу ми проаналізували роботу депутатів-мажоритарників з Хмельниччини за 5 місяців, від січня до травня 2018 року. Якщо говорити про те, які результати ми цього разу отримали, то одразу скажу, що в нас є певні показники. Ми аналізуємо роботу у двох напрямках. Це робота у Верховній Раді і робота в окрузі. Робота у Верховній Раді – один із таких важливих показників. Насамперед, це відвідуваність пленарних засідань Верховної Ради. Тому що всі виборці розуміють, що депутат повинен ходити все-таки на роботу, повинен відвідувати сесію. Так от, за показником відвідуваності, перепрошую, спочатку давайте комітетів. Не виборці, якраз і до сесії перейдемо трошки пізніше. Комітетів. Комітети, виборці не завжди розуміють, наскільки важлива робота депутата саме в комітетах. Робота в комітеті – це така підготовча робота до роботи в сесійній залі. Якраз в комітетах і здійснюється основна робота над законопроектами. І вже тільки після того вони потрапляють в сесійну залу. Тому не варто недооцінювати і взагалі забувати про роботу в комітетах. Що стосується відвідуваності комітетів, то найкраще відвідував профільний комітет Роман Мацола, 190-й виборчий округ. Він відвідав 100% засідань комітетів. Сергій Мельник, 82% засідань комітетів відвідав. Олександр Герега, трошки гірше, 80%. Володимир Мельниченко, 74% засідань. Сергій Лабазюк, 50% засідань профільного комітету свого відвідав, Андрій Шинькович так само 50% засідань, а Віктор Бондар, на жаль, взагалі не відвідував засідань комітетів впродовж цих 5 місяців. Тобто основну роботу, в принципі, депутат так, не виконував? Не виконував роботу над законопроектами в комітетах, взагалі таку важливу. Комітети часто відбуваються виїзні засідання комітетів, комітети виїжджають в області, вони вирішують якісь такі на місцях проблеми. Дуже багато важливої підготовчої роботи для того, щоб був на належному рівні підготовлений той чи інший законопроект, здійснюється в комітетах, якраз під час роботи комітетів. На жаль, депутати деякі окремі уникають цієї роботи. Щодо присутності на засіданнях? На засіданнях, так, про що ми завжди дуже багато говоримо, то засідання найкраще відвідували Роман Мацола і Володимир Мельниченко. Вони відвідали 100% засідань. Це практично не пропустили жодного. До речі, зазначу, що ми аналізуємо відвідуваність засідань сесії не за електронною реєстрацією, а за письмовою, тому що вона дає можливість краще відстежити. Електронна – це одне, коли письмово депутат реєструється – це
це зовсім інше. Олександр Грегов відвідав майже всі засідання сесії, 98%. Андрій Шенькович, 94% засідань. Ну, тут треба наголосити, що депутат сумлінно відвідує засідання, він не відвідував, кілька засідань він не відвідав через хворобу. Тому не будемо там говорити, там, чому не був, а там була поважна причина. Сергій Мельник, 93% засідань сесії відвідав. І Сергій Лабазюк, 68%. Віктор Бондар, найменше, 24% засідань пленарних відвідав. Тут хочу зазначити, що дуже цікаво іноді виборцям самим аналізувати от присутність депутатів на пленарних засіданнях. Тому, бо іноді можна побачити ситуацію, коли депутат є в окрузі і водночас, коли виборці спілкуються з ним, він працює в окрузі, а виборці заглядають на сайт Верховної Ради і бачать, що депутат у цей момент зареєстрований в залі пленарній і... Ну, мав би працювати цей пленарний тиждень, мав би працювати в двох місцях одночасно. Так, ми, наприклад, зафіксували 25 травня двох депутатів з Хмельницької області, які були і зареєстровані в залі засідань Верховної Ради і працювали в окрузі. А от саме щодо оцих випадків, коли депутат знаходиться і там, це допомагають виборці вам визначити? Чи у вас є якась система, якою ви моніторите? Ну, це не важко взагалі промоніторити, якщо стежити, наприклад, за депутатами як в соцмережах, застежити за депутатами, за діяльністю депутатів на сайтах органів місцевого самоврядування, тому що кожен крок депутата практично висвітлюється завжди, особливо, коли це там якась спільна робота з представниками органів місцевого самоврядування. У місцевих ЗМІ, в інтернет-виданнях, так, дуже часто, ми якраз виявляємо це за допомогою таких відкритих джерел. Звичайно, що було б добре, коли б і виборці самі помічали і дивилися, якщо чи це пленарний тиждень, і депутат працює в окрузі, чи це таки все, це справді тиждень, виділений для роботи в окрузі. Участь у голосуваннях про що свідчить? Тут ми аналізували цей показник, свідчить про те, як взагалі депутати голосують. Може бути, що депутат взагалі відсутній на цьому голосуванні. Під час цього голосування може бути, що депутат присутній, однак він не голосує взагалі, не натискає на жодну кнопку. І вже голосування самі депутат може утриматись, проголосувати за або проголосувати проти. Нас найчастіше не брав взагалі, взагалі не був присутній на голосуваннях Віктор Бондар. Він пропустив 24% голосувань. Там було понад 1600 голосувань взагалі за цей період, який ми брали, це січень-травень. Так от Віктор Бондар пропустив 24% цих голосувань. На другому місці Олександр Гарега 5%, пропустив Володимир Мельниченко 2%. Інші депутати все-таки були в голосуванні, були під час голосувань, вони були присутні, зареєстровані в сесійній залі. Не голосували, хоча й були присутні найчастіше. Ми так виокремили такі трійки лідерів: Сергій Лабазюк, Віктор Бондар, Олександр Герега. Не голосував у 85% голосувань, не голосував Сергій Лабазюк. Не брав, він був присутній, однак він чомусь не голосував взагалі. Віктор Бондар не голосував у 72% голосування, Олександр Герега у 69%. І от ще детальніше все ж таки про запити і про те, як вже активно ведуть роботу народні депутати, адже от по цим даним видно якраз, наскільки вони відстоюють інтереси, так, наскільки я розумію? Так, ми аналізуємо, ми аналізуємо запити, аналізуємо законопроекти, чи депутати подають. Що стосується самих запитів, то депутатський запит – це дуже важливий інструмент, за допомогою якого депутат може вирішувати проблеми і своїх виборців, не обов'язково своїх виборців. І запит, він важливий тим, що якщо депутат подає запит, обов'язково на нього він повинен отримати відповідь, інакше передбачена відповідальність. Тому депутати… Ну, як свідчить наше дослідження, депутати щораз частіше видаються саме до цього інструменту, тому що кількість запитів взагалі постійно зросла. Порівняно навіть з нашими попередніми дослідженнями, порівняно з періодом аналогічним минулого року, практично в кожного депутата зросла кількість запитів. Запитів, дуже багато саме запитів, якраз і пов'язаних з інтересами, вирішенням проблем, з інтересами округу чи області депутатів. Це практично понад половина запитів, які подають депутати, вони якраз і пов'язані з вирішенням проблем їхніх округів, їхніх виборців або ж області нашої загалом.
Ну, як на мою думку, це може свідчити про намагання депутатів більше вирішувати проблеми саме своїх виборців і про якусь таку більш активну роботу саме з виборцями в своїх округах. Однак є так само запити, які стосуються якихось проблем і загальноукраїнських. У нас лідерами за кількістю запитів є Андрій Шинькович, в нього 45 запитів і 24 якраз цих запитів стосуються питань округу депутата. Роман Мацола 38, трошки менше, 26 питань округу, Олександр Герега 32, 17 питань округу. Така трійка лідерів. Найменше – це Віктор Бондар, один запит за період, який ми аналізували, і цей один запит не стосувався проблем його округу чи області. Угу. Далі, з приводу запитів і взагалі, наскільки ми можемо говорити, от за це півріччя, яке ви проаналізували, наскільки ефективною саме була робота? Окрім того, що реєстрували там присутність, відсутність, голоси за, проти, ефективність сама? Ну, оцінювати ефективність за 5 місяців – напевно, трошки ми не можемо, оскільки навіть за 5 місяців не всі законопроекти, які депутати подають, вони можуть пройти повний там шлях і стати законами. Наприклад, за ці 5 місяців з тих законопроєктів, які зареєстрували наші народні депутати, жоден не став чинним з усіх тих законопроєктів. Можливо, вони з часом стануть чинними, хоча ми маємо дуже серйозну проблему, коли, наприклад, восьме скликання Верховної Ради, от якраз яке зараз працює, воно напродукувало стільки законопроєктів різноманітних, і тільки 12% цих законопроєктів, це 808 законопроєктів, якщо не помиляюся, ну близько 800 стали чинними. Всі інші законопроєкти так і лишилися в статусі законопроєктів. Тому про ефективність роботи в парламенті, я думаю, що 5 місяців – це замалий термін говорити, наскільки парламент був ефективним. Ми проаналізували роботу парламенту за 3,5 роки, як наші аналітики. Можливо, там якраз буде можливість краще говорити за 3,5 роки, це більш такий значний відтинок часу, який може свідчити про якусь таку ефективність. До речі, минулі роки ваша організація робила рейтинги, да? Хто на якому місці, чого їх немає на сьогодні? Так, і в 16-му, і в 17-му році ми робили рейтинги, ми ранжували депутатів, ми виставляли їм оцінки за оті всі показники з критеріями, кожен депутат отримував певну оцінку, сумували їх там і робили рейтинг. Однак цього року ми вирішили відійти від такої схеми. Ну, не так, поясню це тим, що не так багато часу залишилося до виборів. І не хотілося б, щоб окремі депутати використовували ці рейтинги в якихось таких своїх цілях. І ми б хотіли уникнути можливості маніпулювати цими рейтингами. Хоча все одно ми говоримо, коли навіть говоримо там про кількість запитів, коли говоримо про кількість законопроєктів, ми все одно говоримо, хто все-таки працював найкраще. Однак оцінок не виставляємо, місця не даємо. Але все ж таки хотілося б дізнатися, наскільки оця активність, яка є в наших нардепів, порівняно з іншими областями, з депутатами, які там відстоять інтерес інших областей. Ну, на якому ми місці? Ми активні чи не активні? Ну, я не буду говорити за ці 5 місяців, тому що, оскільки опора не робила загальноукраїнського рейтингу, так як попередні роки. Однак, що стосується минулих років, то Хмельницька область взагалі посідала в нашому рейтингу досить високе місце. Наприклад, у 2017 році двоє з хмельницьких депутатів були в трійці лідерів. Нас очолював рейтинг Роман Мацола, а на третьому місці був Андрій Шинькович. В 2016 році так само Хмельницька область мала досить хороші результати, ми входили в п'ятірку лідерів. І тому наші депутати, порівняно з іншими, це не якась моя там суб'єктивна така оцінка, це просто свідчення рейтингів, вони працюють, все-таки працюють більш-менш активно. Тому що коли ми зустрічаємося з колегами з інших областей, і коли там ділимося своїми враженнями від співпраці з депутатами, від своїх таких якихось, своїми враженнями, то буває таке, що депутати взагалі не з'являються в окрузі, там буває таке, що депутати взагалі не подають запитів. У нас, принаймні, навіть депутати, які мають невисокі показники, все одно ми маємо, якісь показники в нас є. Але ми можемо говорити про те, що не змінилася активність перед виборами на сьогоднішній день, так?
Так, на сьогоднішній день якихось таких суттєвих змін, якихось, ну, таких особливого якогось такого піднесення депутатської активності, хвилі такої ми не побачили. Можливо, це ще зарано. Можливо, це пов'язано з тим, що депутати, які активно працювали... Але про що б це мало сказати виборцю, до прикладу, яких от вони обирали на свої округи депутатів? Про що це може свідчити те, що от рівно там немає якихось... Ну, добре, коли депутат працював добре, і виборця його бачив в окрузі, і він виконував свої обов'язки, він проводив особисті прийоми, в нього чудово працюють приймальні відповідно до графіку, він бере участь в якихось заходах в окрузі, і це така його діяльність стабільна, і така його діяльність, ми не бачимо ніяких там змін. Але коли депутат стабільно не з'являється в окрузі і немає ніяких змін, ну, я думаю, що це має, ну, мало би підштовхнути виборців до певних висновків. І, ну, до виборів не так багато часу залишилося. І виборець повинен думати, чи варто такий депутат бути депутатом ще раз. Тому що дуже багато, дуже часто таке, що депутати там стають кандидатами і на наступних виборах, і там беруть участь у виборах, і далі. Тому ми думаємо, що така певна стабільність у роботі повинна якраз бути і для виборців певним індикатором. Якщо депутат працює стабільно добре, то, можливо, цей депутат заслуговує і далі представляти їх інтереси, якщо депутат навпаки, ну... Яким чином громада може долучитись, до прикладу, до ваших моніторингів? Ну, до моніторингів ми як громадська організація, ми так само, ну, є представники громади. Так, ми це аналізуємо. Що стосується кожного члена громади, кожної людини, яка живе в громаді. Опора взагалі пропонує дуже багато різних інструментів для того, щоб виборець міг, кожен громадянин, аналізувати діяльність своїх народних депутатів. У нас є сайт там Рада Опора, у нас є сайт «Вони голосують для тебе», де можна створювати різні політики і аналізувати, як депутат голосує, наприклад, за впровадження чиєї чи іншої реформи. І виборець може таким чином, він не впливати на результати нашого моніторингу, а він проводити таким чином власний моніторинг діяльності свого депутата. І бачити те, як працює його депутат. Якщо виборець, наприклад, під час виборчої кампанії депутат анонсував, що він там буде там підтримувати певні ідеї. І коли виборець створює там якусь політику і бачить, що депутат стабільно, постійно голосує проти того, що він говорив, і якось це не узгоджується з тим, з його виборчою програмою, виборець може робити певні висновки. В нас є дуже багато, ми проводимо різноманітні заходи, такі, скажімо так, просвітницькі. Ми говоримо про те, які обов'язки мають бути, які обов'язки є в депутатів, які права є в депутатів, які інструменти для вирішення проблем виборців є в депутатів. Як виборець може звертатися до депутата? Ми, наприклад, зустрічалися з студентами, у нас є буклети, де навіть прописано, яким чином написати звернення до депутата. От, до речі, ви часто спілкуєтесь з громадою. Взагалі, виборці розуміють, яку роботу має народний депутат виконувати? Що його місія там більш законотворча, ніж, там, до прикладу, ну, на допомагати жаль, в особистих питаннях? Ну, просто цікаво. На жаль, розуміння такого, яке би хотілося бачити, поки що немає, ані виборців, ані в самих депутатів. Тому що, коли от я відвідую приймальню, обов'язково там часто спілкуюся з помічниками, і мені помічники, ну, там викладають на стіл теки зі зверненнями виборців. І переважна кількість цих якраз звернень стосується саме матеріальної допомоги надання. І коли помічники депутатів, ми говоримо їм про те, що має робити депутат, що його робота – це переважно робота законотворча, то нам заперечують, що коли ми приходимо до виборців, нас запитують насамперед, а що ви нам купите, як там, чи ви перекриєте дах на школі, чи ви поставите нові двері. Тому розуміння поки що немає. І нам дуже треба ламати оцю систему і дуже змінювати самого виборця, змінювати і з одного боку розуміння депутата своєї діяльності депутатом, і так само розуміння виборцем, тому що депутат – це, ну, не гаманець, який має вирішувати якісь матеріальні проблеми. Він повинен працювати насамперед законотворчо і на рівні законотворчому змінювати наше життя так, щоб нам, ну, не потрібна була така допомога.
Тому треба працювати з виборцями, це дуже важлива ця проблема. Дякую, пані Оксана, дякую, що сьогодні до нас завітали. Нашим глядачам дякуємо за увагу і нагадуємо, що вже цієї п'ятниці, 22 червня, у цій студії будуть звіти наживо. Цього разу ми звітуємо, ми будемо чути звіт про дороги, тому якщо у вас виникають питання, ви вже можете їх задавати у соцмережі Facebook, задля того, аби в п'ятницю почути на них відповідь. А на сьогодні все. Зустрінемося ще завтра з темою дня.